Саме цієї ночі, 4 роки тому, відбулися перші розстріли на Майдані. Проте, незважаючи на ту дорогу ціну, яку заплатили українці за своє бажання змін, ситуація в країні нині не найкраща. Тому ми вирішили запитати в тернополян, чи можливе повторення подій 4-річної давності. Відповіді у сюжеті. Я думаю, що має ймовірно, тому що люди, напевно, трішки зневірилися в революції, і вони ще багато ще досі пам'ятають ті важкі часи, які були там 4 роки тому, відбувалися, що це коштувало дуже дорого для української нації, для заліди українців, через те, що померло багато людей, які любили свою країну. І я не думаю, що швидко це знову може повторитися, бо це дуже болюче для нас. Я вважаю, що події 4-річної давності – це наша історія, це те, про що нам треба завжди буде пам'ятати. І ці герої, які поклали своє життя за от власне ті події, які відбувалися в Україні, за повалення режиму за Януковича, за європейське майбутнє і за таке краще життя для нас всіх, це треба пам'ятати. А чи це може повторитися? Я вважаю, що ні, адже люди зараз добиваються змін більш демократичним шляхом, вони адвокатують якісь певні зміни в своїй країні. І люди вже зараз наразі справді бояться того, що це може мати ще більше жертви. І я вважаю, що це не повториться. Думаю, що можливі. Я думаю, що події можливі, і напевно вони таки все-таки стануться. Тому що з того часу нічого не було змінно, реформи зупинились, вони далі не просуваються, а антикорупційний суд досі не сформований. Я думаю, що ще через рік-два вони знову будуть ці самі події. Ну, вже будуть більш жорстокіші, тому що люди мають зброю на руках. Якщо будуть виконані ті вимоги, які вимагають протестувальники, то звісно, що не будуть. Але загалом я б дуже не хотів, щоб повторилася ситуація 4-річної давності, тому що вона призвела до трагедії, до втрати людських життів, а змін не відбулося на той час. Ну, як ви бачите, там не вимагається якоїсь відставки чи ще щось в тих акціях, які відбуваються в Києві, вимагається імпічмент, закон про імпічмент. А це законна процедура усунення президента. Тобто воно вимагається повністю в демократичний ряд, а не з поваленням там українського ладу. Здається мені, що ні, тому що населення вже дуже сильно втомилося від постійних революцій в 2004 році, в 2013-2014 році, і мені здається, що це вже занадто. Стільки революцій на такий маленький проміжок часу. Пора просто схаменутися владі і почати приймати те, що допоможе Україні еволюціонувати.